Король Жабеня Жив собі колись король. Усі його дочки були надзвичайні красуні, а молодша королівна була найпрекрасніша. Неподалік королівського замку був великий темний ліс, а в тому лісі під старою липою був колодязь. У спекотні дні королівна часто заходила в темний ліс і сідала біля прохолодного колодязя. А коли їй набридало милуватися красою старенних могутніх дерев, вона брала золотий м'ячик, підкидала його й ловила. Це була її улюблена розвага. Але одного разу, вискочивши з її рук, золотий м'ячик упав у колодязь. Шубов снув у воду і зник. А колодязь був такий глибокий, що не видно дна. Ой, лишенько, пропав мій золотий м'ячик, заплакала королівна. Раптом вона почула голос. Що сталося, ваша високосте? З води висунулася жабеня. Ах, велике лихо, сказала королівна. Мій золотий м'ячик упав у колодязь. Я могло б допомогти, але що я матиму, коли дістану його запитала жабиня. Все, що забажаєш, візьми всі мої найкращі сукні, мої перли й коштовності, запропонувала королівна. Чи, може, ти хочеш мою золоту корону? Я віддам її тобі тільки поверни мій улюблений золотий м'ячик. Не треба мені ні суконь, ні твоїх перлів, ні корони, заперечила жаба. Обіцяй, що ми станемо кращими друзями. Ти запросиш мене до себе на обід і дозволиш спати у тебе вдома. Тоді я можу спуститися в колодязь і дістати тобі твого м'ячика. Гаразд, погодилася королівна, певна, що жаба говорить дурницю. Обіцяю все, що хочеш, тільки поверни мені мого м'ячика. Жебенятко щезло у воді, опустилося на дно, а за мить знову виплило. Тримаючи в роті м'ячик і кинула його перед королівною на траву. Радісна королівна підняла м'ячик і, навіть не подякувавши жабі, побігла додому. Почекай мене, гукала й услід жаба, але принцеса не звернула на неї уваги. Марно квакала жабеня, не слухала королівна, квапилася до палацу і незабаром забула про бідолашне створіння. Довелося йому сумному знову лізти в колодязь. Наступного дня, коли королівна з королем і всіма придворними сіла за стіл, хтось зашльопав по мармуровим сходам і, діставшись з бенкетної зали, почав стукати у двері. «Королівно, молодша королівно, відчини мені. Вона підхопилася і, відчинивши двері, побачила жабеня. Швидко зачинила двері королівна, знову сіла за стіл і лячно лячно їй стало. Чого ти боїшся? спитав король. Чи не велетень, який стоїть за дверима і хоче тебе вкрасти? Ні, ні, відповіла вона, це не велетень, а мерзенне жабеня. Що ж йому треба від тебе? Ах, милий батечку. Коли я в лісі вчора сиділа біля колодязя і грала зі своїм золотим м'ячиком, він упав у воду. Я дуже плакала і жабеня мені дістало його звідти. І коли воно стало вимагати, щоб ми віднині не розлучалися, я обіцяла. Але ж я ніколи не думала, що воно може з води вийти. А тепер воно стоїть за дверима і хоче увійти сюди. Тоді сказав король. Обіцянки треба виконувати, донечку, впусти жабу. Довелося королівні впустити жабенятку. Та стрибнула в кімнату і, шльопаючи слідом за королівнею, дострибала до самого її стільця. Всілася поруч і крикнула Підніми мене. Королівна не поспішала його піднімати, але король наказав їй це зробити. Коли на стілець посадили, воно на стіл запросилося. Посадили на стіл, а йому все мало. Дай мені, каже, свою тарілочку золоту. І це виконала королівна. Жабеня з апетитом обідала, а їй не до їжі було. Нарешті, наївшися, гість сказав Я втомився і хочу спати. Віднеси мене нагору у твою спальню. Розплакалася королівна, і страшно їй стало, і торкнутися цього жабеняти не хочеться, а тут він іще і на їм м'якенькому, чистенькому ліжечку відпочивати буде. Не можу я тебе до своєї кімнати пустити. Брудне, мерзенне, зелене жабеня. Але розгніваний король наказав Іди нагору, не личить відмовляти тому, хто допоміг у біді. Добре, тату, сказала принцеса. Вона взяла жабеня двома пальчиками, віднесла до своєї кімнати і посадила якнайдалі від себе. Але коли вона була вже в ліжечку, пристрибало жабиня і сказала Я втомився, я хочу спати так само, як і ти. Підніми мене до себе або я твоєму батькові пожаліюся. Королівна розсердилася, схопила його і кинула об стіну. Впавши на підлогу, він перетворився на прекрасного королевича з великими лагідними очима. І розповів він королівні, що зла відьма зачарувала його, обернула на жабу, що ніхто в світі, крім королівни, не міг його з колодя врятувати. І що вже завтра вони одружаться і поїдуть до його королівства. А рано вранці під'їхала до Ганку золота карета, прикрашена коштовним камінням. Коні білі з білими страусовими перами на головах збруявся із золотих ланцюгів, сидіння найкрасивішими заморськими килимами вкриті. А на зап'ятах стояв вірний слуга молодого короля. Він дивився тільки на свого звільненого від чарів повелителя, і на губах його сяяла щаслива посмішка. Коли молодята наблизилися, він низько вклонився їм. Коли молодого короля зачарували, вірний слуга так горював, що наказав зробити три залізні обручі І закував у них своє серце, щоб воно не розірвалося від болю й жалю. Тепер він посадив молоде подружжя в карету, став знову на зап'ятки, і вирушили вони в далеку путь. Раптом почув королевич позаду себе якийсь тріск, ніби щось зламалося. Обернувся він і закричав Що там тріщить? Невже зламалася карета? Ні, вона ціла, мій повелителю, відповів слуга. Іще, і ще раз тріснуло щось під час подорожі, і королевич хвилювався, що ламається карета. Але це ламалися залізні обручі на серці вірного слуги, тому що молодий король був